Ну що, Oskal Tiger 12. Дуже цікавий смартфон зі 120 Гц екраном, 5000 мАч батарея, так скажемо. Mediatek Helio G99 процесор, 6 нанометрів, що дозволяє йому працювати довго від одного заряду батареї. І ще він не гріється. Дуже добре, що в нього є швидка зарядка у 33 Вт. Ліпше, ніж у айфона, скажімо так. Цікавий дизайн. І 64 мегапікселя камера, нарешті, яку більш-менш допрацювали, бо це модулі Samsung ISOCELL, що фронталочка, що задня ось ця камера. Тож, на каналі Технозон, поїхали. Звісно, ви цей смартфон побачите зараз ближче, коли я буду його показувати у долонях. Але ми з вами на офіційному сайті Oskal, де той Tiger вони випустили, вони тут зробили прес-реліз, він існує у 3 кольорах, бачите які, і тут є його опис. 120 Гц динамічний екран, це 6,78 дюймів FHD плюс дисплей, 64 мегапікселя основна камера, це Samsung ISOCELL GV3, досить непоганий модуль, але знімає 2К 30 Гц максимально. Фронтальна камера ISOCELL 3L6. І це все на 6-нанометровому Mediatek Helio G99 на Cortex A76 ядрах. Він дуже-дуже тонкий, 8,35 мм. 3 слоти під 2 сімки та 1 TF-карту, 33 Вт швидкий зарядник та є NFC, що дуже важливо. Цікава формула пам'яті. Це 12 ГБ на 256 ГБ сховища, і ці 256 ГБ це UFS пам'ять 2.2, не застарілий eMMC, а новий UFS 2.2 досить швидкий. І до тих 12 ГБ RAM ви можете додати ще 12 зі сховища, і у вас буде 24 ГБ RAM пам'яті. Базований на Android 13, і тут вже вони пишуть деякі моменти. Це в нас, бачите, екран, це Incel 1080 на 2460 FHD+. 90% покриття, він займає 90% корпусу. І тут вже є, вони заявляють про підтримку GPS, BeiDou, GLONASS і Galileo. І, звісно, немає в нього агрегації, бо його ціна досить приваблива. І за цю ціну зробити агрегацію, вибачте, неможливо. Ті модеми з агрегацією коштують трохи дорожче, ніж ми маємо з вами, дорожче, ніж цей смартфон, скажімо так. Але актуальну ціну ви можете дізнатися, якщо перейдете за посиланням під цим відео, а також там за посиланням є оригінали фото і відео, які ми робили на цей смартфон, щоб ви могли оцінити власноруч, скажімо так. Також, хлопці, підписуємось, ми розвиваємо україномовний контент, і без ваших підписок україномовний контент не буде показуватись у рекомендаціях. Тому ж я прошу вас підписатись на наш канал. Стосовно того, як я його використовував, більш ніж 400 тисяч Antutu дозволяє нам грати, тут малі G57 MC2, дозволяє нам грати у широкий спектр іграшок. Я пограю у PUBG, пограю у COD Mobile, це те, що грають глядачі мого каналу. І це ще не все. Є деякі вади, які мене бентежать, це відсутність стереозвуку. Хоча звук сам по собі нормальний, але відсутність стереозвуку і стереомікрофона, тобто для шумодава, чесно кажучи, могло б бути б ліпше. І могли б це зробити за ту ціну, яку він коштує. У інших усіх варіантах він мені сподобався, кажу відразу. Надтонкий, не гріється зовсім, це я покажу вам. І, чесно кажучи, для іграшок за таку ціну можна навіть брати. І зараз ми його будемо тестувати, а потім робити висновки. Ну що, роздивимось його ближче. Ось такий цікавий у нас колір, він такий з відливом, красивий. Є ось таке скляне віконце блоку камер, і знаєте, те, що воно скляне, не треба боятися, бо вони надали отакий чехол, який закриває скло, і ви його не розіб'єте. Ну, то таке діло. Давайте подивимося, що в нас тут є. Є в нас регулювання гучності, є дактилоскопічний сканер. Давайте його тестувати відразу. Він спрацьовує не просто швидко, а просто надзвичайно швидко. Дивіться, миттєво.
Миттєво, просто миттєво. Далі, в нас є тут Type-C, є 3,5 роз'єм для навушників, є мікрофон і є динамік. Дуже плохо, що динамік лише моно. Ой, вибачте. Що динамік лише моно, але ну є як є. Не буду нічого казати на захист цього смартфону у цьому плані. Я б поставив би стереодинамік. Ой, дивіться, що в нас тут є. В нас є 2 місця для сім-карток і є одне місце для microSD-картки для розширення вашої пам'яті. Хоча пам'яті тут предостатньо, тут 256 і 12 ГБ ОЗУ. Дивіться, якщо ми підемо у налаштування про телефон, ми бачимо 256, це версія, і тут, бачите, 12 плюс 6, але ви можете зробити 12 плюс 12. Якщо потрібно розширити трохи пам'ять, то ви за рахунок внутрішнього сховища можете це зробити. До речі, яскравість дуже-дуже велика. Ну, не велика, вона дуже класнюча. Бо якщо я роблю яскравість на максимальну, то ви бачите, що неможливо дивитися на це у камеру, бо воно пересвітлює нам усе. Тому ми робимо це менш яскравість, бо воно буде засвітлювати. Також, що хочу ще показати вам, це в нас налаштування екрану. В нас є 120 Гц екран в плавному зображенні, я поставив висока. Є нормальний режим 60 і є смарт до 120 динамічний. Але 120 Гц просто плавнюсінький. Дивіться, як усе це плавно працює. Дивіться, як швиденько, плавно, ну, коли кажуть, що там iPhone, як вони кажуть, що на 60-герцовому айфоні не так плавніше, ніж на 120-герцовому андроїді. Ну, давайте так. Смартфон, який коштує у 6 разів менше, ніж звичайний iPhone 15, дуже плавний і плавніше, ніж той самий iPhone 15. Але це не дуже важливо. За це ось, ну, бачите, у нас тут 2 камери, одна 64 мегапікселі, є спалах. За це тут плюс. Дизайн мені сподобався. Сам по собі чохол, дивіться, вони зробили досить цікавим. Він закриває нам оцей блок камер. Тепер, що в нас у комплекті? Йде він у такій коробочці, жовтенькій. Давайте відкриваємо. Я вже, звісно, усе роздеребанив. Знаєте, що вони зробили? Вони поклали скло захисне. За це велике дякую. Тобто є захисне додаткове скло, хоча в нас тут є ще й плівочка стандартно на екрані. В нас є швидка зарядка на 33 Вт. Ось отакого плану на Type-C і є, звісно, дріт Type-C на Type-C. Дуже нормальний такий в нас комплект, бо якщо порівнювати з АА-брендами, то там, звісно, зовсім незарядного пристрою нічого немає. Так, поїхали далі. Якщо піти у AIDA 64, то ми бачимо, що це система Oscal Tiger 12 на MT6789. Це в нас платформа Mediatek Helio G99 з Bluetooth 5.2. І, будь ласка, це в нас 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц. 6 нанометрів, 64 біт. За відображення в нас відповідає Mali G57 MC2, 120 Гц. Це не самий, 120 Гц екран в нас, це не самий поганий в нас відеоприскорювач, тобто ми зможемо пограти. Акумулятор 5000 мА, досить непогано. Стосовно акумулятору скажу, що мені вистачає з іграшками на повний день. Ну, я як деколи граю іграшки, просто зайшов, зіграв там якусь катку чи щось таке, там, знаєте, там у PUBG, не знаю, хвилин 30. І все. Мені вистачає на повний день. Якщо я не граю, то на повний день та ще й на один світловий день теж вистачає. До потужності, щодо потужності, то в нас застарілі тести iStorm в нас максимально. Slingshot 3519, що непогано. Slingshot Extreme 2590. Wildlife Extreme тут вже трохи гірше, це Vulkan 347 і Wildlife звичайний 1247. Стосовно цих тестів можу сказати, що ви зможете тут грати Genshin Impact. Звісно, я Genshin не ставив, бо це не гра аудиторії мого каналу.
Також в AnTuTu Benchmark ми можемо подивитись теж потужність і заміри. Це 413 470 барів, що теж є непоганим для Mediatek Helio. Ще хочу відзначити одну особливість. Давайте запустимо тротлінг-тест і потім вже я вам її скажу. Поїхали. Стосовно тротлінг-тесту, ми бачимо, що в нас нічого немає, тобто ми бачимо, що цей графік він ровнюсінький. Якщо він був би, ну воно пише там тротлінг до 92%, але це не що, бо цей графік просто плавав. Тобто з тротлінг-тестом в нас теж немає жодних проблем. В нас є мультимедійні, звісно, можливості, але перед цим ми повинні з вами зробити тест мережевих можливостей. Зараз ми під'єднані до 5 ГГц Wi-Fi. Давайте оберемо якогось провайдера, який в нас далеко від нас, і протестуємо 5 ГГц. 256 на 341 змінюємо на 2,4 ГГц. Давайте обираємо. Стартуємо. І це теж у нас такий середній собі результат. Ну, це не самий гірший результат, але й не самий великий. Давайте 4G. 4G в нас немає агрегації, ви це повинні розуміти. Я завжди це проговорюю. Ну, знаєте, у моєму випадку 14,6 отримати – це дуже велика цифра, бо я знаходжусь у середині приміщення броньованого, і в нас у місті, де, ну, я у центрі міста, тут дуже багато користувачів, і все це поділяється, ну, теж є як є, але дякую, що 4G хоча б так працює. Звісно, ви на цьому смартфоні його можете використовувати для якихось мультимедійних можливостей, наприклад, передивлятися відосики у YouTube. Ну, давайте там моє це відео, яке там я робив 4К, Дика река 4К. Воно просто працює, дивіться, у якості максимальній 2К. Якщо ми оберемо якість, ми можемо обрати 2К 60 Гц. Дивіться, дуже-дуже хороший звук. Він чистий, він басистий, але плохо, що він моно. Він гучний, і мені звук у цьому смартфоні сподобався. Я тестував ще один відеоролик мій. Ось, будь ласка, і тут більш цікава музика, це теж я знімав. Хто знає, що це? Це окупована підорами територія. Це в нас Рожеве озеро у Херсонській області, яке зараз захвачено орками. Дуже красиве місто, моє улюблене. Але зараз я не можу на нього поїхати, на жаль. Також ми можемо тут дивитись IPTV, фільми з якихось стрімінгових сервісів. Наприклад, ось, будь ласка, у нас IPTV з нормальною гучністю, з нормальною якістю звуку, HD канали Full HD, воно просто працює. Ніяких питань в мене з відтворюванням мультимедіа на даному смартфоні немає. А стосовно камери. Камера в нас, ну, вона не є якоюсь унікальною. У відеорежимі ви можете знімати максимально 2К 30 FPS. Сама по собі звичайна камера в нас знімає максимально 16 мегапікселів, і в нас є режим 64 мегапікселі. Якщо ми там з вами сфотографуємо щось, то ми, звісно, побачимо досить цікаву деталізацію. 64 мегапікселі тут є. Я усі приклади фото розмістив у опису під цим відео за посиланням. Також в нас є нічний режим, є в нас режим зображення, корекції, можна знімати в HDR, і у режимі більше в нас є професійна зйомка. І що хочу сказати, у рускомовному варіанті в нас немає професійної зйомки, у повільного руху. Можете піти у російськомовну версію, подивитися, що там є у додаткових параметрах, тобто є як є. Я, чесно кажу, камера мені сподобалась, і фронтальна, і основна, бо я... Знаєте як? Ми знімали у хмарну погоду для того, щоб можна було оцінити якість цієї камери, бо усі камери, коли дуже класне сонячне освітлення, знімають більш-менш
більш-менш хорошо, тут більш-менш добре. Тут ми знімали ось таким освітленням. Звісно, це камери не для ночної зйомки, для якісної, але дуже цікаво, дуже добре збалансовані кольори, дуже добре збалансований контраст і яскравість цих фото має досить нормальну якість, як на мене. Мені сподобалось. Є з чим порівнювати. Я не скажу, що це мега-топ-камера, але можете піти і оцінити оригінали цих файлів власноруч. Тобто закачати їх власноруч і власними очима подивитися. В нас залишаються лише ігрові якісь можливості. І, звісно, я з вами поділюсь тим враженням стосовно нагріву цього смартфону. PUBG Mobile. Якщо дивитись графічні режими, то максимально, що ми можемо виставити, це HD, і він дає нам виставити максимальну частоту кадрів. Тобто він працює у 120 Гц режимі. У україномовному варіанті, звісно, у PUBG немає української мови, але є як є. Для того, щоб щось було зрозуміло, якщо ви не знаєте зовсім англійську, можете перемкнути на російськомовний варіант, там буде російська. Зараз почекаємо, поки ми висадимось на континенті, чи на острові, чи десь там є, і потім продовжимо. Ну що, летимо, і знаєте, я на ньому вже грав. Дивіться, коли ми падаємо, ми проходимо крізь туман і бачимо досить високу деталізацію ландшафту, і ми не маємо ніяких гальмувань зовсім. Тобто грати на цьому не тільки можна, а й треба. Зараз він пройде туманні оці падіння. Давайте у якусь... Ух ти. Давайте десь щось надибаємо, пошмаляємо, потім ще зіграємо у COD Mobile і більш ми тут нічого грати не будемо, бо аудиторія, звичайно, просить ці дві гри. Не знаю чому. Якщо вам потрібні ще іграшки, якісь для тестування, кажіть, буду шукати, буду встановлювати і буду там вже їх тестувати. Де я приземлився, а? Дивіться, як це плавно працює. Зовсім плавно. Мені подобається дуже. Та то що ти там розмахуєш? А що я приземлився? Тут жодної рушнички немає. Що це фігня якась? Ай-яй-яй-яй. Якось безглуздо зовсім. Давайте там. Я розраховував, що у літаках буде в нас багато чого. Ну давай, побіжали. Мені потрібно хоч щось. Ніфіга собі, яка в нас величезна локація. Слухайте, зовсім не тормозить. Зовсім. Дуже плавно. До речі, COD Mobile, побачите, там теж дуже-дуже плавно воно все працює. Ну давайте, хоча б щось. Що нічого немає? Це засада, а? Оце приземлився, а? Ой, хтось стріляє, мене зараз ще й тут замолотять. Твою наліво. Що, нічого немає? Клас. Ой, йолки-палки. Де хто є? Хлопчики! Ау! Хлопці, ви де? Ні, це добре працює, дуже добре. Нікого немає. На жаль. На жаль. Але ви можете у це грати без жодних якихось моментів. Що стосовно нагріву. Я грав і з чохлом, і без чохла. Нагріву немає зовсім. 6 нанометрів дають свій результат. Є трохи теплий ось тут якийсь момент, але це не гаряче. Це не гаряче. Ви не те, що можете тримати руку, ви навіть не відчуваєте цей момент. Дуже гучно, дуже гучно. Плохо, що немає стерео, але це гучний динамік і досить басовитий. Тобто тут є баси. Дивіться, як плавно працює в нас екран. Давай, Діня, сюди. Хто там ще хоче? Де там Target Inside?
Де вони? Що то за пипець? Пипець урвався. Так. Де хто є? Що, нікого немає? Давайте, пішли. Далі. Мені дуже подобається, як на ньому... Як на ньому можна грати. Без перегріву, досить нормальний екран, великий. Ви бачите, що тут практично немає рамок. Давайте. Де там хто? Де хто? Йдіть сюди. Привіт! Ого! Ще один. Ну все, зараз ще одного відстріляю. І йду робити висновки. Переходимо. У якості висновків скажу, можу рекомендувати. Непоганий смартфон, але я знаю, що ви напишете свої коментарі у коментарях під цим відео. Який смартфон є ліпший за ці гроші. І я буду вам дуже-дуже вдячний. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.